Про цілющі властивості масажу сьогодні говоримо із спеціалістом у цій сфері Сергієм Цихоцьким. Доброго вам ранку. Доброго ранку, Сергію. Відразу запитання, так би мовити, у лоб. Чому ви вирішили стати масажистом і, власне, обрали ось цей напрям лікарського мистецтва? Напевно, це просто як покликання в мене. Та й так, і вибрав. Де ви навчалися і яка у вас кваліфікація? Ну, навчався я, у мене там дві освіти йдуть. Раніше я здобув освіту масажиста ще в Луцькому коледжі. Ну, так вийшло. А друга в мене фізична реабілітація. Тобто, то повисив трошки свій рівень роботи, бо зрозумів, що потрібно рости. А ось вашу думку хочеться почути з приводу того, що сьогодні, в принципі, частенько ми можемо побачити оголошення, курси масажистів, де пропонують там за місяць, два-три опанувати цю сферу. Чи можливо це? Чи якщо говорити про якийсь професійний підхід і справді про лікування якихось серйозних хвороб, то... Хороше питання. Опанувати можна. Можна все. Це залежить від того, наскільки людина віддасть себе взагалі в тому навчанні. Ти можеш все розказати, всі свої секрети, як ти працюєш з людиною. Ну, за три місяці, звісно, людина це не опанує. Це треба там, не знаю, біля майстра, може, з півроку побути так постійно. Тоді ти навчишся все, що вміє він. Але зазвичай, коли хтось вчиться 5 років, і віддати це, хто хоче вивчити за 3 місяці, ну, самі подумайте. Це навіть нереально, так? Ну, так. Да. Ну, просто якось ти вчишся довго, щоб вивчитись, а комусь хочеш віддати за 3 місяці. Отак от. Тобто, зазвичай не вчай так. Навчитися зараз... можна, але не вчай так, щоб віддати все. Тобто, хто хоче бути майстром у цій справі, потрібно брати і вчитися більш тривалий період часу. Ну, так. Да. Такий принцип. Які зараз найбільш популярні види масажу і про їхні цілющі властивості? Популярні вони всі. Не знаю, навіть, що почати. Судячи з того, які клієнти до вас звертаються, за яким масажем? Ну, більше при травмах, там, наприклад, тут дівчина працює на роботі, в неї сидячий спосіб життя, вона приходить і каже, там, мене під лопаткою пече, там, шия болить. І ти мусиш визначити причину і... А ось тут теж важливе питання. До вас приходять відразу з якимись симптомами, чи ви ще радите попередньо піти, пройти обстеження, можливо, свого сімейного лікаря, щоб знати якісь покази, протипокази? Чи можна, в принципі, от до вас так відразу защеміло, заболіло? Можна, так. Да. Сімейний лікар тут не допомагає. Просто мене направлення взяти, якщо ти хочеш десь далі піти. А зазвичай цим має займатися вже спеціаліст саме в цій галузі. Тобто попереднього обстеження не потрібно робити. Ну, якщо до вас прийти, ви можете, в принципі, порадити так, який вид масажу варто... Взагалі все можу порадити. Людині. Куди йти, що робити, чи це можна виправити? Ну, все це, знаєте, як гадалка. А якщо говорити про ті випадки, коли все ж таки людині... Не можна. Ось є? Вона все визначається під час прийому. Тобто можна визначити запалення. А якщо взагалі, чи бувають такі люди, які... Протипокази. Так, взагалі да, не можна. Звичайно, є. Є. Ну, наприклад, є там, якщо в людини проблеми серця. От, наприклад, я дитині роблю 10 місяців, і в неї проблеми серця. Дитинка там 2 операції перенесла, але лікар сказав, що можна робити, потрібно робити. Тоді ти робиш, як лікар сказав, ти робиш. Звичайно, якби я, то я б не робив би так. Ви спеціаліст. Да. Спеціаліст. Але сьогодні у нас все розвивається, реклама нам пропонує різноманітні масажери, тоді коврички, якщо я не помиляюсь. Це може мати ефект подібний, рівносильний, чи знову ж таки це просто ні, заробляння грошей? Людські руки ніколи нічого не замінить. Тобто людина відчуває, а ковричок не відчуває нічого. Він просто тобто робить це механічно все. Міф, да, да. Ну, це не міф, воно класно, але все одно не той ефект ти не будеш мати, що людськими руками. Сьогодні на початку ефіру ми говорили, що 26 листопада – це Міжнародний день боротьби з ожирінням. І частенько доводиться чути, що масажисти здатні зробити твоє тіло струнким за допомогою антицелюлітного масажу. Це такий рекламний хід. Чи дійсно масажист може допомогти людині стати стрункішою, використовуючи антицелюлітний масаж? Може, 100% може, і ефекти дуже великі. Тобто можна їсти бургери, хлібчик, тортики, піти до масажиста і сказати, ось це, будь ласочка, все забрати, щоб я була струнка і красива. Ну, не так, звісно. В будь-якому випадку це прийдеться вже відсторонити. Це можна наїсти.
піти, але це вже потрібно до цього вже не чіпати. Бо тому що масажист працює над тим, щоб це все розбити, розмасажувати, а людина, виходить, приходить додому, употребляє це все, і організм поновлює. Тобто... І знову ж таки, якщо говорити про целюліт, так, у багатьох є думка, що він там з'являється десь ближче до 30, після 30, але наскільки я знаю, що це вже ні, що навіть молоді люди, навіть діти інколи страждають від таких проблем, що є на шкірі. Ну, якщо я правильно розумію, що таке целюліт, і з цим треба раніше боротися, так чи ні? Ну, як сказати, це залежно, який рівень вже. Якщо вже запущено, то людина все употребляла, їла, за собою не слідкувала. Край – це коли вже видно, так? Коли ми вже на шкірі, без... Я знаю, що треба стиснути, якщо я не помиляюсь, і попасти на неї. Тобто, якщо вже не треба так тиснути, то вже погано, ну, так? В нас, зазвичай, масажист працює над візуальною. Повністю ти його не забереш, у зв'язку з тим, що навколо людини є. То масажист, який його забирає, візуально. Якщо навіть ти стиснеш, да, ну, там можна побачити просто рівень. Але це не означає, що ти стиснув, все треба бігти до масажиста. Головне, щоб візуально видно не було. Якщо ми все-таки закцентувалися на антицелюлітному масажі, я ще хотіла уточнити наступний факт. Для того, аби схуднути, потрібно працювати в спортзалі як мінімум 3 місяці, щоб був якийсь ефект і результат. За скільки часу можна очікувати хорошого позитивного результату, якщо ви працюєте з масажистом? В плані зовнішнього вигляду. Ми не говоримо зараз про здоров'я, тобто ми помічаємо, ось я вже там схудла, целюліту непомітно, клас. Ну, 2 курси треба масажу, таких по 10 разів. 2 курси масажу – це яка тривалість? Ну, і тривалість чого, часу? Так, сеансів по 10. 10 сеансів, ну, година часу, як ну, саме найбільше. Але ж ми їх, напевно, не можемо відразу підряд один за одним робити, правильно? Ну, роблять один за одним, хто робить через день, залежно від того, як людина це переносить. Хтось душу вкладає, тоді воно важче, якщо ти силу вкладаєш. Такий спортзал для лінивих, так? Прийшли за вас, усе зробили. Ну, з цього ефект дуже великий. Я такі, що недооцінюють, але реальний ефект, тільки треба, щоб людина ще сама прикладала. Якщо говорити локально про наш Луцьк, про нашу Волинь, чи популярні сьогодні масажі з використанням шоколаду, меду, які там ще бувають. Мед, він дуже ефективний у зв'язку з тим, що він виводить ту всю лишню грязь з шкіри. Шоколад, тут було таке, що я навчав людей, навчання проводив, ми робили шоколад, і я потім дзвонив і питався, як ефект. Вказала людину, що настільки ніжна нога стала від того шоколаду, що я зазвичай... Я так розумію, що це незвичайний якийсь шоколад, ми не можемо його придбати в магазині, розкупити. Ну так, там додається олія до. Зараз глядачі послухали, думають, зараз я зроблю собі ніжну шкіру. Да, додається дорога олія там, з ефірними маслами, і ти це все, ну, купляєш хороший шоколад, мусиш це все робити такий рідкий сам форму цього шоколаду, і ну, несеш в баності, треба це все замотувати, і в кабінеті ти вже... Тобто головна користь від такого масажу – ніжна шкіра, чи ще да, є якісь зволожує, зволожує. Ну, але не всі собі це роблять, бо це зазвичай додатковий дохід, так. Треба ну, гроші. Якщо трошки говорити про якийсь вид масажу, який у нас сьогодні стресу дуже багато, так? З усіма тими подіями, що відбуваються, люди хвилюються, люди переживають, приходять вже якісь злі, роздратовані, плюс втомлені, навантаження зростає. Що б ви порадили? Який тут масаж? Ну, якби я порадив, бо зараз я навчився робити новий вид масажу, називається хіромасаж, який підтягує шкіру лиця. Тобто цей масаж, він рівняється до хірургічного втручання. Тобто, мошки забирає. Так, да, все забирає, але якщо людина реально це робить не курс, там, а 2-3, тоді в людини просто колосальні ефекти. Ви навчаєте, чи такий масаж робите? Ні, я його не навчаю у зв'язку з тим, що я сам тільки навчився. Тобто ви масажуєте обличчя, виходить? Да, тобто я побачив, я робив людині, то людина просто казала, що вона як на 10-те небо, ну, 10-те небо взлітає, так від цього масажу. Тобто я замітив, що саме кращий ефект – це від масаж обличчя. Але, напевно, масаж обличчя – це дуже так ризиковано, тому що відразу видно результати. Ми ще зіштовхуємося з тим фактом, що після масажу можуть бути синці. Це норма взагалі? Ні, в цьому масажі синців немає. А взагалі, синці після масажу? Це нормальний фактор. В кожного різна своя шкіра. І по-різному ну, наш організм реагує на дотики. Комусь тронь, синець виходить, комусь може сильніше. Ну, тобто це залежно від самої людини. Структура. А щось робити опісля, або для того, щоб цього не було? Щоб синців не було? Так.
Ну тут це загадка, тут нічого не зробиш. Ти можеш зробити, людина може появитися. І вроді нічого не робиш, легенько зробив, а появилось. Тут вже індивідуальне просто людське організм. Розвійте міф, якщо це міф, що масаж – це завжди релакс, завжди задоволення, ніяких болючих, неприємних відчуттів. Так це чи ні? Ну, є такі, звичайно, то він поділяється на різні етапи. Мони сильніше робити, то ще спортивний масаж. При спортивному масажі ти вже легко не можеш робити, мусиш все розмасажовувати. Класичний масаж – це ти робиш легко, надаєш людині якісь задоволення. Тобто мануальна терапія теж ти вже не можеш робити легко, ти мусиш… Як ви відновлюєтеся після робочого дня? Скільки зазвичай у вас буває сеансів за день, так, що треба нормально перем'яти, як то кажуть, кісточки? Тривалість до години? Так чи тут теж варіюється? Ну, тривалість 40 хвилин буває, година. І людей скільки за день може прийти? Буває, було таке, що 12. 12-ро. Що потім робити з тими руками, щоб вони працювали ну, далі? Ну, не так, напевно, руки втомлюються вже. Як тіло вже просто втомлюється. Саме тіло, на ногах. Бо... Тобто ви приходите додому і хтось масаж робить вам? Не роблять. Мені, якщо чесно сказати, в той момент мені масажу не хочеться. А що треба для рук робити? Бо за того, що, ну, як сказати, вони мене вже звикші до самого фізичного навантаження, працювати з людьми, а тіло не звикше. Тобто, щоб своє тіло розслабити, то зазвичай я просто йду і вдома так тихенько собі розслабляюсь. Тобто, я теж маю свого особистого масажиста. А ось цікаво, як масажисти обирають собі масажистів? Ну, це трошки дуже важко вгодити, якщо чесно, бо я не одного був і... Я до неї прийшов, ну, наприклад, коли я роблю собі масаж, то я хочу, щоб мені робили чим сильніше. Мені немає різниці як, аби тільки сильно робили. Дуже важко вгодити, самому собі важко. Коли ти сам робиш, то дуже. Добре, ви прискіпливий, з вами все зрозуміло. Але якщо говорити про клієнтів менш прискіпливих, але які хочуть знайти свого ідеального масажиста, які головні критерії, чи можна його приділити неозброєним оком? Ну, так приділити не можна, поки не прийдеш. Добре, перший сеанс. Чого нам очікувати від нього? Ну, тобто, щоб ми знали, що і були впевнені в тому, що цей масаж нам в користь, нам в здоров'я і не завдасть ніякої шкоди, тому що ми знаємо, головне не нашкодь, так, у такому випадку? Ну, є випадки, коли масаж може нашкодити, але це дуже-дуже-дуже рідкі випадки, ну, дуже рідкі. Тобто, якщо чоловік приходить втомлений з роботи, і дружина йому там якось як-небудь пом'яла спинку, нічого страшного в цьому немає. Ні, нічого вона не немає. Нашкодить. Просто, якщо це має бути користові підручні засоби. Вам сказати, звичайно, воно дуже відрізняється. Людина, яка вміє це робити, а яка не вміє. Бо для кожної справи є свій майстер. Якби всі могли б, всі мають машину, але не всі вміють крутити гайки. Звісно, а якщо хтось хоча б раз спробує так масаж професійний, я думаю, опісля... Я розумію, Віка, на що ти натякаєш. Не надто захоче. Якщо ще говорити про цінову політику, сьогодні яка вона у Луцьку? Цінова політика, тобто ціна масаж. Так, так. Саме, ну, дивіться, в кожного по-різному, кожен не те, що оцінює по-своєму, тобто людина робить від душі, хтось робить ринкову ціну, щоб всім було доступно, хтось робить таку ціну, що не всім доступно, але всі думають, що де більші гроші, там лучший спеціаліст. Ну, зазвичай йде від 200 і вище, 200, 250, 300, залежно, які умови, куди ти прийдеш. Є такий масаж, наприклад, загальний, 800 гривень, а ти приходиш там і свічки, і все, що потрібно, але 800, а ти приходиш більш простіший кабінет, де нема свічок, але теж чистенько, тепленько, там платиш 250. Ну от, власне, про свічки і про інші атрибути масажу, так, зокрема масла, різноманітні, якщо ми говоримо про розслабляючий масаж, так, то чи практикуєте ви, чи взагалі ви такі практикуєте, і яка є додаткова атрибута, якщо, наприклад, масла використовуєте, то які? Свічки ароматизовані. Коли я роблю масаж розслабляючий, я ефірні масла не додаю. Ну, раніше додавав, але замітив в своїй практиці, що тут потрібно просто майстерність, твої руки, твої навики. Бо людина, звичайно, запах він розслабляє, це однозначно. Але я зазвичай в своїй практиці замітив, що діло в наших руках. Ви ще освоїли ще один напрямок, так, це фізична реабілітація. Ось, у якому напрямку ви зараз працюєте і з якими, можливо, проблемами можна до вас звертатися, Ну, фізична реабілітація, зазвичай, вона йде
з рухом нашим, да? Тобто з нашим тілом робота. Зазвичай, ну, зі всіма. Дуже в мене був хлопець, який 7-го поверха падав і з ним працював, наприклад. Діти там з ДЦП, діти там, наприклад, в яких там дітки маленькі, там яких там гіпотонус, гіпертонус. Тобто зазвичай основа йде на тіло наше. Я можу помилятися, але мені здається, що це в рази важче. Ну, в рази важче, бо то треба вміти робити. Не всі це можуть робити, бо за тому, що це є відповідальність. Ну, тобто людина приходить, тебе надіється на якийсь ефект, і ти мусиш його надати. Ну. От, власне, якщо говорити про ефект, чи простежували ви, що от людина після масажів, після відповідного курсу масажів змінювалася, тобто в позитивну сторону? Ну, так, да, була б, наприклад, проста ситуація. Дівчина, вона до мене стала ходити на масаж, і, ну, вона знайома її до мене прийшла, то казала знайома, що на роботі вона навіть не сидить, що ніколи такого не було, вона просто не стільки енергії появила, що вона просто в неї, вона приходила на роботу і вона от все рухалась, говорила, каже, я ніколи така не була, реально. Чи може бути це причиною того, що вона ходить на масаж? Да, то ж це була тому причина. Можливо, вона закохалася, пішла така активна. Ні, в тому була масаж. Причина, вона сказала, що, ну, саме в цьому і ситуація, що... А якщо говорити про якісь чіткі точки на тілі, вони є для того, аби себе от увімкнути, так? Коли ми говоримо ти говориш, що ранок. Нажати. Так. Ну, є, звичайно, їх там безліч, до 300 точок зазвичай. Добре, нам хоча б одну-дві. Бо нам щоб дуже важко вранці увімкнутися, ну, інколи навіть кава не допомагає тоді. Ну, дивіться, є точки, там, де трапециевидні мишці. Ну, я показав, я можу показати. Я не знаю, ну, отут от є, да? Тобто, коли людина... Ви її тільки не виключіть мені, будь ласка, ще до кінця ефіру вона потрібна. Чоловік там чи жінка робить чоловіку, зазвичай, що вони масажують плечі, да? Тут в нас є мишці, і зазвичай тут є точечки, да? Отут біля плеч. Вони є теж, так? На що? Так, от, ну, є. Я не буду їх сильно нажимати, бо вони болючі, але це залежить від того, з яким натиском нажимаєш. Так, звичайно, є на голові. На спині є біля лопаток, теж безліч точок. Ну, це залежно від того, проста людина так не зможе це зробити. Тобто це мусить в будь-якому випадку робити майстер, тобто який знає. А що ми говоримо все-таки про дому? Тобто нереально, так? Вімкнути-вимкнути? Вімкнути-вимкнути, це як зрозуміти? Це я маю на увазі для того, щоб людина от збадьорилася, активнішою була. Ні, можна, але... Тут в дійсності грає дуже велику, як сказати, цінність, коли людина вміє це робити. Не просто. Ну, просто коли людина не вміє робити, вона робить це механічно. А коли людина вміє робити, вона робить це технічно. Добре, але ж все одно, ну, якщо вже дуже відчуваєш вранці, що тіло зажате, важко прокинутись, можливо, треба шию помасажувати, плечі, руку, ну щось таке, щоб... Якщо ми говоримо чітко про частини тіла. Ну, якщо ви, вас там, наприклад, є чоловік, ви, ну, в дійсності просто його любите, душа, от просто любите. Дуже цікаво. І він не буде вміти це робити. І реально оця любов, вона буде реально в людині просто передавати. Тобто ви все-таки вірите в якусь енергетику, так? Вона по-любому є. Повірте, вона так настільки в нашому житті потрібна. І вона, я в своїй практиці теж це дуже сильно замітив. Якщо немає душевної а чи, роботи... Добре, Віта таки хоче докупатися до істини. Що ж робити? Чи були у вас клієнтки чи клієнти, чоловіки, які прийшли до вас на навчання задля того, аби удосконалити свої вміння масажиста, ну і плюс, відповідно, енергетику віддавати. Не просто ж енергією ділитися, а ще якусь користь приносити. Ну, були такі, що прийшли підвисити свій рівень у зв'язку з тим, що їх там вчили якоїсь одного-двох, а я їх там ще додатково ще 6 навчив. Тобто, в будь-якому випадку... Тобто, винятково для себе, так? Ні, в роботі люди вчаться, там закінчують курси, видається сертифікат, ну, все, як має бути. Людина може працювати собі, ну, йди там в якісь салони працювати, тобто, які засвідчує, що вона вже масажист, які види масажу вона робить. Тобто, ви проти чи за масажу вдома? Та ні, за тільки. А чому ні? Він мусить бути такий. Навіть я маю особисто свого масажиста, просто дуже часто зайнятий. Масаж – це не є просто так для людини, воно необхідність. Це потрібно для кожного із нас. Звісно. І от що я найціннішого почула і зрозуміла, що потрібно шукати свою людину, так, з відповідною енергетикою, і тоді вже можна повністю довіритись, так, і розслабитись.